Михайло Головко подав позов до суду про визнання незаконним рішення сесії про його звільнення з посади голови обласної ради. Про це він розповів Суспільному. Позов подали до Тернопільського окружного адміністративного суду. Враховуючи те, що 26 жовтня відбувалося в стінах обласної ради, це пряме порушення норм законодавства України, закон про місцеве самоврядування, статті 46 закону України про місцеве самоврядування. Тому, відповідно, були повні підстави про те, щоб оскаржити це рішення. Я, звісно, вже цим скористався, вважаючи не заради того, що мені там потрібна посада, а просто має бути верховенство права. І всі мають дотримуватися закону. Ніхто себе не може ставити вище над законом. І тому мені прикро, що все ж таки тиск зі сторони там голови адміністрації Володимира Труша був на депутатський корпус, і в такий спосіб вони не хотіли дотримуватися законодавства, в тому числі, що було підписано розпорядження, яке я підписав про 8 листопада скликання сесії з тим самим порядком денним, яким вони вимагали там про моє звільнення. Я готовий був скликати її сесію і війти, і доповідати, виступити перед депутатами, багатьом подякувати, але, на жаль, вони цього дуже боялися. На запитання, кого бачить на посаді голови облради, Михайло Головко відповів. По-перше, я ще вважаю, що мене незаконно звільнено. На сьогоднішній день я вважаю, що я ще є на цій посаді. А суд становить правоту, наскільки це було правильно, неправильно рішення ради. Тому я думаю, що час я розставлю на свої місця. Речі кабінету забрав, а трудову книжку не забирав ще. Мене вже записано, там не звільнено. Згідно рішення там сесії від номер там 714 про звільнення з посади. Минулого тижня був там прихворівши, не мав часу. Цього тижня, може, зійду, заберу. Як депутат обласної ради продовжуватиме брати участь у сесійних засіданнях, сказав Михайло Головко. Також розповів, чим займатиметься, якщо суд прийме рішення не на його користь. У мене багато є ідей і задумів, я зараз їх точно не буду озвучувати, але це, ну, значить, життя на посадах не закінчується. І я політик вже зі стажем, і моя політична діяльність, я вважаю, що призупинена. Як на сьогоднішній день, враховуючи, у мене ключове завдання, це, звісно, вже ліквідувати, ну, тобто, закрити ту справу, яку проти мене відкрили, як то кажуть, зшили білими нитками, так, яка розсипається, яка вони розуміють, що вона безперспективна, вона сипеться, тому і запобіжні заходи з мене всі зняті, так, і відповідно, може, через це і спішив хтось у раді, дуже хотіли, щоб до того часу, бо боялися, що коли мене виправдають і коли я доведу свою правоту, і їм буде вже в той момент важко там, наприклад, протягнути, протиснути голосування про звільнення моє. За коментарем щодо позову Михайла Головка ми звернулися до Володимира Боліщука, який тепер виконує обов'язки голови облради. Він відповів, що наразі не готовий давати коментарі з цього приводу. Нагадаю, питання про відставку обвинуваченого в отриманні хабаря Михайла Головка депутати розглянули на сесії 26 жовтня. Її скликали на вимогу більшості депутатів. Це рішення вони підтримали одноголосно. Депутати двічі збирали підписи з вимогою до голови облради скликати сесію. 27 вересня зібрали та подали до апарату облради 23 з 64 підписів. Тоді про це повідомив представник фракції «Свобода» Тарас Дячун. Голова обласної ради Михайло Головко на той час перебував у відпустці. Його заступник Володимир Боліщук сказав, що депутатські комісії працюють і готуються до засідання сесії. 3 жовтня Михайло Головко продовжив свою відпустку до 15 листопада і повідомив депутатам, що засідання сесії відбудеться в листопаді. 24 жовтня депутат від фракції «За майбутнє» Василь Хомінець знову ініціював збір підписів, щоб скликати сесію та розглянути питання про звільнення Михайла Головка з посади голови обласної ради. Підписалися 47 депутатів із 64, повідомив Василь Хомінець. Любов Гадомська, Андрій Прокопів, Суспільне новини, Тернопіль.